Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Пресвященніший Владико, дорогі отці, браті і сестри, сьогоднішня неділя у церкві називається неділею фарисея і митаря. І з кожною неділею зараз ми приближаємося до Великого Поста. І Господь закликає кожну людину до покаяння, для того, щоб ми задумалися, для чого ми живемо у цьому світі, і як ми повинні проводити час, як ми повинні змінювати своє життя до кращого, приносити плоди покаяння і думати про то вічне життя, яке Господь уготовив тим, хто старається любити Його всім серцем і виповнювати Його святі заповіді. І в сьогоднішньому Євангелії розповідається, як два чоловіка зайшли помолитися в храм Божий. І перший зайшов – це фарисей, який став посередині храма і почав говорити в молитві: «Боже, я тобі дякую за те, Господи, що я не такий, як інші люди, там обманщики, прелюбодії, крадуни, грішники, або не так, як цей митар». Митар стояв ззаді в храмі, став на коліна, зложив руки коло груді і говорив лише одну молитву про себе: «Боже, милостив буде мені грішному». І Господь говорить, що перший вийшов осуждений з храма, а другий був оправданий за свою покаянну молитву. Ми знаємо, що фарисеї – це люди, які були законоучителями у єврейського народу, які рахувалися праведними, які учили людей Святого Писання і наставляли, але як про них говорив Спаситель в Євангелії, що вони не бачили, як говориться, бревно в своєму глазі. Вони всіх осуждали і були дуже, превозносилися своїми, якби, добрими справами. Но на самому ділі вони перед людьми старалися виповнювати закон, любили, щоб їх називали всі учитель, учитель. От, і всі їм там кланялися, любили, щоб їх всіх, а самі не виповнювали цей закон. На очах людей вони були праведні, а так вони жили грішним життям, осуждали всіх, превозносилися, і за те вони не любили правду. І коли навіть у прошлу неділю читалося Євангеліє про Закхея митаря, то коли до нього зібралися всі люди і слухали Слово Боже, і от фарисеї почали осуждати його учнів і всіх, хто знаходився коло Спасителя, і сказали, що якби ви знали, щоб якби знав Спаситель, який це грішний чоловік Захей, то він би не прийшов його в дім і не сидів би з ним, і не їв, і не пив. Но Господь, бачучи серце розкаяного Захея, який був і рахувався грішною людиною, але він так прийняв Спасителя, що сказав: «Господі, якщо я обідав когось, то я верну четверо, і половину свого майна я продам, роздам бідним, і буду старатися вже жити по закону Божому». І тоді Господь сказав, що сьогодні прийшло спасіння цьому дому. Ми бачимо, що Господь прийшов в цей світ, і Він сказав, що я прийшов не раді праведників, но раді грішних, раді кожного із нас Господь прийшов в цей світ і закликає всіх для покаяння, для виправлення свого життя, для того, щоб ми жили для Царства Небесного і вічного життя. І Спаситель також говорив фарисеям, говорить: от як ви рахуєте, якщо пастух має 100 овець, і він у нього загубиться одна, і він піде і буде шукати довгий час, і знайде, візьме на свої руки,
і буде радуватися більше, ніж про тих, які 99 були коло нього. Тому і Господь Ісус Христос радується більше про одного грішника, який вертається до нього, чим про 99 праведників. І в сьогоднішньому Євангелії Господь напоминає нам, що от гордість, возношення, і коли людей ми осуждаємо, ми вже усе свої добрі справи губимо. Фарисей же сказав, що він творить добрі справи, і два дні в неділю поститься, і десяту частину дає там Господу в храм Божий. Но лиш він сказав, що осуждив всіх людей, і цього митаря, який в розкаянні говорив молитву: «Боже, милостю буде мені грішному», і за ці лиш поступки, за ці свої мислі, слова, він уже вийшов із храма осуждений. А митар, розкаявшися, який творив молитву, вийшов оправданий. І так ми, дорогі браті і сестри, повинні пам'ятати, що лише покаяння, смирення і любов до Господа Бога нас веде правильною дорогою до спасіння. І Господь говорить, щоб ми насамперед любили ближніх своїх, прощали всіх, молилися за всіх, тому що якщо ми любимо ближніх, ми так можемо будувати свою любов до Господа Бога. Ми сьогодні вас поздравляємо всіх з неділею Божою. Просимо Божого благословіння, щоб Господь благословив всіх нашу країну, благословив наших воїнів, щоб всі були живі і здорові, повернулися додому. Просимо, щоб Матір Божа, Цариця Небесна, ми сьогодні святкуємо день ікони Іверської чудотворної Божої Матері, щоб Матір Божа покривала всіх нас святим своїм омофором. Божої помощі вам, благодаті. Дякуємо вам, що ви любите святий монастир, храм цей, любите молитися разом з нами. І просимо, щоб Господь за вашу любов воздав вам сторіцею. І просимо всіх вас, дорогі браті і сестри, молитися, просити милості Божої за нашого болящого митрополіта Лонгіна, тому що він і операцію тяжку переніс, і дуже йому тяжко з усіх сторін. І ми просимо, щоб всі ми разом завжди поминали, просили Господа, щоб Господь укріпляв для нашої святої церкви, щоб він завжди був разом з нами і вів нас правильною дорогою, як він завжди це старається, любити всім серцем, всією душою, до вічного життя, до блаженства, де Господь уготовив то блаженство людям, які стараються виповнювати його заповіді. Амінь. Спасибі вас, Господь.